Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з новим послом США в Україні пані Марією Йованович. Я, як всі українці, дуже сподіваюся на те, що після початку вашої роботи в Україні ця робота, яка була достатньо конструктивною і плодотворною з Сполученими Штатами, буде ще краще. Очільник вітчизняного оборонного відомства привітав Марію Йованович з призначенням на посаду та побажав плідної роботи у розбудові співпраці між нашими країнами. Я хотів би зазначити, що Сполучені Штати є ключовим партнером для України, тому що це, напевно, головне, те, що Сполучені Штати завжди виконували свої міжнародні обіцянки, зобов'язання, вони завжди на боці демократії і цивілізованого вирішення всіх проблем, які існують в світі. У свою чергу Марія Йованович наголосила, що як її попередник Джефрі Паєт буде сприяти поглибленню співробітництва між Україною та США. Яна Садоніченко, Олександр Мостовий, Військове телебачення.